І повертаємося до теми пандемії коронавірусу. В США минулої доби виявили ще понад 20 тисяч інфікованих COVID-19. Одначе в багатьох штатах поступово пом'якшують карантин. А от критична ситуація в Росії. Там додалося 10 тисяч заражених за день. От Олександр Лукашенко, президент Білорусі, який стрімко зростає кількість хворих, відмовився відкласти президентські вибори. А ще ласкаво запрошує лідерів інших держав приїхати до Мінська на парад 9 травня. У меню італійського ресторану в штаті Флорида лише кілька видів піци та спагетті. Ресторан тільки-но відкрився після півтора місячного карантину. У залі три чверті місць мають бути вільні. Проте стежити за дотриманням дистанції поки що не доводиться. Гостей і так майже немає. Наш ресторан зазнає великих збитків, їх змушені покривати власники. Не думаю, що до кінця року нам вдасться бути, бодай, самоокупними. Як і коли пом'якшувати карантин, кожен штат вирішує сам. У Західній Вірджинії відчинили перукарні. Після кожного клієнта треба помити руки, продезінфікувати робоче місце і інструменти та зробити 15-хвилинну перерву. Я рада, що ми знову маємо змогу взятися до своєї улюбленої справи. Клієнти з розумінням ставляться до нових вимог. Ми стрижемо їх у масках, а вони стрижуться в масках. Вимушена півторамісячна перерва скінчилася й у американських сенаторів. Та представники демократичної партії вимагають подовжити канікули, аби Сенат не зробився новим епіцентром коронавірусу. А британська опозиція звинувачує прем'єра Бориса Джонсона у зволіканні із запровадженням карантину. За кількістю померлих Британія вже випередила Італію і посіла перше місце в Європі. Понад 32 тисячі жертв ковід. Джонсон, який сам перехворів на коронавірус, вважає єдиною ефективною протидією створення вакцини. Жодна з наших країн не досягне успіху самотужки. Щоб виграти цю битву, ми мусимо працювати разом і створити міцний щит навколо всього нашого народу. А це можливо лише завдяки розробці та налагодженню масового виробництва вакцини. Що частіше ми збиратимемося разом і обмінюватимемося досвідом, то швидше наші науковці досягнуть успіху. Китайці гайнули мандрувати країною. Лише за перші 4 дні травня туристична галузь Китаю заробила 6 мільярдів доларів. Місця у готелях забронювали вже у перший день після скасування карантину. Заселяють лише після вимірювання температури та перевірки медичної картки. Кожна родина має окремий вихід на двір. Ми розселяємо гостей так, щоб сторонні люди не перетиналися у нашому готелі. Ганна Ільїних, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.